Днем захисників і захисниць України став кожний день календаря. Адже зараз українці або стоять на захисті країни зі зброєю в руках, або захищають відносно мирний тил. Своєю працею, своєю відданістю країні, своїм патріотизмом. Та наша щоденна рутина відрізняється. Ви – герої нашого часу, ви – приклад сміливості, відданості, надсили і надзусиль. Щодня, без вихідних. Бо війна не дозволяє зупинитись ані на мить. І ми в Харкові це знаємо точно. Місто, що атакується ворогом беззупинно, і лише воїни тримають наш кордон жовто-блакитним, непохитно і інколи ціною свого життя. Не існує слів, які могли б виразити нашу вдячність. Вона сягає кожного захисника і захисниці, кожну родину, що чекає повернення своїх, кожну матір і кожну дитину. Завдяки вам ми маємо можливість здійснювати демократичні принципи цивілізованого світу, надавати освіту як показник вільної країни. Право на освіту, право на знання, що є антонімом до невігластва та руйнації, які несуть окупанти. І поки Україну боронять найсильніші цього світу, цвіт нації, що сіє віру, правду, надію і закладає гідне майбутнє сьогодні, доти ми матимемо завтрашній день і можливість жити, створювати, вчити на користь нашій вільній і незалежній Україні. І з вдячністю і гордістю, з Днем захисників і захисниць України. На жаль, загальнонаціональна хвилина мовчання супроводжується і іменами хойовців, що навіки залишаються у пам'яті усіх поколінь. Слава Україні! Героям слава!